на центральній трибуні відчувається особливе пожвавлення у зв'язку з авіаційним парадом над Хрещатиком, частиною загального військового параду з нагоди 10-ї річниці Незалежності України. Особливе пожвавлення на центральній трибуні Хрещатика в День Незалежності викликало дійство, яке тривало лише 6 хвилин. На перший погляд все було дуже просто. Над головною вулицею столиці одна за одною по прямій пролетіло кілька груп вертольотів та літаків. Але це просто, коли літальні апарати різних типів та призначення з'явилися в потрібний час, в потрібному місці, очевидно продемонструвало високим гостям Хрещатика і не лише їм щось значно більше, ніж просто струнки колони авіаційної техніки. Втім, про все по порядку. Проведення повітряного параду – це кропітка робота, визначення аеродромів, час зльоту. На маршруті треба ще врахувати погодні умови, а вони змінюються, сьогодні такі, завтра такі, і ці варіанти повинні бути готові. От вишикування вже на прямій. Це кілометрів десь за 50-70, так висикується цей от бойовий порядок. Ну, я вам і другий скажу, ми ж і заходи безпеки, це і підготовка літака, перевірка, така більш досконала все, організація охорони, офіцерський склад, інженерно-технічний, сказав, ми закінчили там тренування якесь, все, ми самі організуємо охорону, щоб якийсь балбес там камішок не кинув нікуди. Тобто саме охороняли. Це і такі деталі теж. Літати над Хрещатиком учасники повітряного параду почали ще задовго до 24 серпня. Спочатку на штурманських картах, потім на спеціальному майданчику у Васильківському гарнізоні. Скорость 150 км. Висота 150, скорость 150. Да. Ведучі груп пішки взлітали зі своїх аеродромів, проходили в прямому розумінні цього слова контрольні точки маршруту і поверталися на розбір польотів у Васильків. 53-й. Уточніть всім своє місцеположення, група. Називається тренаж пеший польотному. Він проводився під руководством головнокомандуючого воєнно-воздушних сил генерал-полковника Стрельникова. Значит, определялась готовность летного состава к выполнению этого полетного задания на земле. Потому что задача действительно стояла очень сложная. Самолеты для участия в параде взлетали с 6 аэродромов. Самый дальний – это Полтава, Миргород. Они взлетали практически за час 10 до того, как появиться здесь над Хрещатиком. А другие машины взлетали за 20 минут, за 15 минут до прохода над Хрещатиком. У всех были разные маршруты, но финальная прямая от Василькова и сюда до Майдана Незалежности была единая. И от Василькова начиналась линия заданного пути, или как мы там говорим, боевой курс. Вот у меня штурмовая авиация, это на боевом курсе называется. Літаки і вертольоти, які брали участь у повітряному параді, взлітали з аеродромів у Київській, Житомирській, Хмельницькій та Полтавській областях. Цей факт вимагав особливої злагодженості дій від групи керівництва польотами. І тихохідні вертольоти, і надзвукові винищувачі мали з'явитися над Хрещатиком в певний час із 2 секунди витриманим інтервалом руху. Кожна група на своєму ешелоні висоти і чітко витримуючи стрій. Расчет был сделан так, что впереди шли вертолеты с самой маленькой скоростью, 180-150 километров они шли. И все последующие группы шли, так сказать, на догоне. Уже Б-12 эти шли на скорости 350, Ил-76 шел на скорости 550, Су-25 за ним шли на скорости 600 километров, все остальные группы на скорости 600 километров. Маршрут строился так, чтобы над Хрещатиком самолеты оказались на заданных временных интервалах между группами вертолетов 20 секунд и самолетов 40 секунд. На заданных дистанциях по дальности и на заданной высоте. Вертолеты шли на высоте 150 метров, Ил-76 на высоте 200 метров,
штурмовики, высота 250 и так далее до 300 метров. Всю цю повітряну кавалькаду кияни і гості столиці бачили лише один раз – в День Незалежності. Мешканцям міста Василькова поталанило значно більше. Вони стали свідками кількох тренувальних польотів. П'ятірки і трійки вертольотів та літаків збиралися в колону біля їхнього міста, по прямій йшли до Києва, а перед столицею розверталися і повертались на аеродроми базування. Вкотре перевірялась техніка, зв'язок і готовність льотчиків виконати політ на малій висоті над густонаселеними кварталами Києва. В первую очередь задача была поставлена на подготовку авиационной техники, на проведение регламентных работ на самолетах, которые уже подходили там по срокам. Тщательно готовили авиационную технику, осматривали комиссии различных уровней. Во-вторых, мы включили на парад только те летательные аппараты, которые имеют два и более двигателя. А самолеты с одним двигателем мы сюда не включали. Это, естественно, повышает надежность полета и обеспечивает полностью безопасность выполнения этого задания над Хрещатиком. Ну и были проведены расчеты, необходимые для каждого экипажа, для каждого удаления от площади незалежности. Значит, были рассчитаны площадки, показаны, в каком месте можно отвернуть и, допустим, катапультироваться при случае крайней необходимости. Да, отвечаю. Ранок 24 серпня 2001 року. На десі висотної будівлі Київпроекту керівник польотів над Хрещатиком отримує інформацію про перший зліт з Полтави. Це дальний бомбардувальник Ту-22М3. Його призначення – вражати надзвуковими керованими ракетами наземні і морські цілі вдень і вночі, за будь-яких метеоумов. Невдовзі з Миргорода злітає ескорт Тушки, дві пари винищувачів Су-27. Цей надзвуковий винищувач вважається одним з найкращих у своєму класі в світі. Льотчики, які на ньому літають, стверджують, що в повітряному бою машини рівної Су-27 не існує. Перевага Тушки над іншими винищувачами в першу чергу визначається її маневреними характеристиками.